Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиновода», як і завжди, на зв'язку. Друзі, дякую всім, хто перейшов до цього відео, обов'язково залишайтеся разом з нами, ми працюємо, ну як і завжди, постараємось обговорити важливі і актуальні теми у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Малечі, як ви бачите, вбивається зараз за комбікорм, щойно буквально відлучив від них свинку, ну але то зовсім інша історія. Друзі, про що сьогодні хочеться поговорити? А поговорити сьогодні, як і завжди, хочеться про ту тему, якій ми приділяємо щонеділі декілька хвилин своєї уваги. Тема ця присвячується цінам на маленьких відгодівельних поросятах. Я, як і завжди, в найменших подробицях розповідаю вам все те, що відбувається із цінами, із попитом на поросяток у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, наші дорогі глядачі, підписники, хто дотичний до галузі свинарства, хто продає поросяток, хто купує поросяток або ж просто володіє інформацією, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть ситуацію, якою вона є у ваших регіонах України. Ну і в цілому, в кінці відео і якраз от відштовхуючись від оцих всіх даних і коментарів, зможемо собі скласти картинку воєдине і розуміти, що відбувається на сьогоднішній день у нашій улюбленій галузі. Колеги, на календарі у нас сьогодні 29 вересня 2024 рік. Щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео і що, і точніше, як можна охарактеризувати цей період у нашому регіоні. Друзі, не підбираючи епітетів, повна жопа. По-іншому назвати цього не можна. З урахуванням того, що потихеньку, але вирівнюється, стабілізується і росте ціна на відгодівельних поросяток. Малих же поросяток беруть дуже і дуже слабко, я би так сказав, зовсім погано. Що стосується цін, все стабільно, все як і раніше, від 1000 до 2500 гривень ціни на базарі, 1000 це поросята до 10 кілограмів вагою, все що 11, 12, 13, 15, 17, 20 від тих же самих 1300-1500 до 2,5 тисяч гривень. Те, про що я говорив і раніше, звичайно дивно, ну але все, що дивно, це якби характерно останньому періоду. Свинок на базарі купують краще, активніше, у людей великі проблеми із тим, щоб хтось приїхав, кастрував кабанчиків, або ніхто не хоче їхати, або хлопців, які в ветеринарії працюють, мобілізували. Ну, ситуація є такою, якою вона є. Також у коментарях мене запитували стосовно того, скільки в нас коштує каструвати одне поросятко. Друзі, від 150 до 200 гривень це коштує кастрація одного кабанчика. Так що, товариство, ситуація є, якою вона є. Ми ж працюємо, не зупиняємось, чого і вам бажаємо. Друзі, з нетерпінням буду чекати інформації уже від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток, із попитом на маленьких поросяток. Звичайно, жива вага і ціна на живу вагу – це одна ситуація, але дуже сильно людей, можна так сказати, зупиняє АЧС, і велика кількість людей просто побоюється брати поросяток. Так що, друзі, ще раз буду вдячний за інформацію від вас. Вподобайку під цим відео, сподіваюся, що ми заробили і напрацювали. Ну і до нових зустрічей.